отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Тим часом столиця України бореться з транспортним колапсом, адже через загрозу затоплення і руйнування метрополітену одразу 6 станцій синьої гілки підземки закрили. Щоправда, цей маршрут тепер дублюють автобуси і тролейбуси. Утім, зранку дістатися з Теремків до центру Києва було все одно важко. Величезні черги були і на станції Либідська, яка тепер є кінцевою. Чи поліпшилася ситуація за день? Розпитаємо в нашої кореспондентки Ольги Читайло. Вона зараз перебуває на Либідській площі. Олю, вітаю. Тож, яка ситуація на зараз? Вітаю, Юлі. Отже, так, це зараз на найближчі півроку, це буде кінцева станція синьої гілки метро. І тут же зупиняються маршрути, які дублюють 6 тих станцій. Це автобусний маршрут 2М та тролейбусний 43К. Ми тут перебуваємо приблизно 17-ї години. Ситуація оперативно змінюється. З'являються черги, зникають черги. Але автобуси, те, що я помітила, під'їжджають з таким інтервалом 2-3 хвилини і під'їжджають трійками. Така собі імітація потяга. Звісно ж, попри те, що є ці автобуси, це не могло не вплинути на якість руху. І ті люди, з якими ми поспілкувалися, вони кажуть, що вони вже розуміють, що треба буде додавати до своїх звичних маршрутів, до свого звичного запланованого часу, десь по півгодини, а то й годину, тому що наземний транспорт – це є наземний транспорт, а рух у Києві наземний, особливо в ранкову та вечірню пору, і без того був ускладнений. Я прошу послухати, що, власне, думають кияни. Куди він їде? Ой, мені треба доїхати до кошика, доїду я тоді. Я не знаю. Я знаю куди, але ж не знаю, які маршрути працюють, коли змінюються. Я по цьому маршруту їздив, ще коли метро не було, то в принципі дорогу то знаю, а що тепер там їздить, то тролейбуси ходять дуже погано. Пустили автобуси, але автобуси вони ходять не по графіку, тому що буває таке, що стою і по три автобуса одновременно йде. Власне, хотілося б також прокоментувати декілька інформацій стосовно роботи метро. Це, по-перше, з'явилася інформація про нібито затоплення станції метро Олімпійська. Як пояснили нам у прес-службі Київського метрополітену, метро Олімпійська закривати не будуть. Там дійсно була на колії вода, але це не була нештатна ситуація. І поки що панікувати киянам кажуть не панікувати. Стосовно інформації стосовно надзвичайних черг на Либідській. Ввечері на Либідській у метрополітені черг не було. Це, власне, ми також перевіряли, але вони були зранку. І це також впливало на швидкість руху і на швидкість добирання до певних точок. От, власне, прошу послухати. Ну так, є трошки. Зараз було нормально їхати, а на іспит нам було зранку їхати дуже багато людей. Дуже велика пробка, можна так сказати, з людей вийшла. А взагалі зараз було їхати досить комфортно і нормально, не дуже багато людей було. Ми вирішили з одногрупниками, що будемо їхати тепер на автобусах, на тролейбусах. Ну і стосовно організації цього руху, щоб автобуси їхали більш-менш безперебійно, намагаються розчистити тут територію. Для цього працюють і комунальники, і транспорт, власне, щоб чистити дороги. Ну і стежать також за тим, щоб не паркувалися у невизначених місцях. Тут на зупинках є доволі багато, наразі є доволі багато поліції, які попереджають водіїв не паркуватися. Тих, хто все-таки припаркується, будуть вивозити евакуаторами. Ну, власне, детальніше про це розкаже представник міської ради. Виведений наземний транспорт – це 77 одиниць автобусів великої місткості та 17-20 тролейбусів, в залежності від часу пік. Кількість цього транспорту є, яка є, вона повністю задовільняє переміщення всіх пасажирів. І така ситуація буде, як нагадаю, що щонайменше півроку, 6 станцій закриті через підтоплення, яке спричинило відсутність гідроізоляції, а також надто щільна забудова, яка впродовж останніх років з'явилася на цій ділянці. Наразі в мене вся інформація. Юлю. Дякую, Олю. Це була наша кореспондентка Ольга Читайло. Розповідала про ситуацію на Либідській через закриття 6 станцій метрополітену.